провести час із користю для довкілля, попрацювати, відпочити на природі, запрошує криворіжців Інститут розвитку міста. Його представники ініціювали еко-вікенд «Історичне коріння». Стартує акція 18 травня з 10 ранку. Триватиме до 2 години в Покровському районі за стадіоном «Гірник» на Галявині біля, власне, історичного коріння – дуба довгожителя. Цей захід буде відбуватися у парку полку спецпризначення Івана Богуна у Покровському районі. Місце дуже цікаве своєю історією, тут переплітається і індустріальна спадщина, і сучасність, і футбольна історія, і природа в цілому. На учасників заходу чекає цікава пізнавально-розважальна програма. Це футбольний майстер-клас від футбольної академії «Кривбас». Запрошення на футбольну гру на стадіоні «Гірник», туристичний квест, йога буде і арт-терапія. Тому чекаємо з гарним настроєм доєднатися до еко-вікенду.